Хто може перевіряти платників на спрощеній системі оподаткування, тобто підприємців, які платять єдиний податок? Розказую у цьому відео. У відео розглядаю не лише податкову, але й інші контролюючі органи, тому, щоб розібратися в темі, обов'язково переглянь відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги індивідуальним клієнтам та бізнесу. Якщо тобі потрібно отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підпишись на мій канал. Контакти для запиту до мене за платними послугами є тут на відео. Малий бізнес ще досі пам'ятає, як в 90-х, на початку 2000-х, до нього міг зайти будь-який контролюючий орган, поліція, санепідемстанція і так далі, і накласти штраф. Будь-коли, в будь-який момент. Більшість таких перевірок вже давно скасовано, проте про це не знає більшість підприємців і ще є досі страх, що прийдуть пожежні, поліція і будуть штрафувати. В цьому відео ми розберемо всі перевірки, які можуть бути на єдиному податку платників на спрощеній системі оподаткування та розвіємо міфи. Станом на зараз в Україні діє закон, згідно якого в Україні можуть перевіряти підприємців на спрощеній системі оподаткування лише 4 види державних органів. Це податкова, Держпраці, Пенсійний фонд, а також Держслужба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Як бачимо з цього переліку, ані пожежна, наприклад, ані поліція не мають права перевіряти малих підприємців, тобто ті, хто платять єдиний податок. Посилання на закон обов'язково залишу в описі під відео. До речі, на моєму каналі є відео, в якому я розповідаю все, що треба знати про фізичну особу підприємця. Здебільшого саме їх реєструють на єдиному податку і саме їх будуть перевіряти. Рекомендую переглянути. Фактично, якщо ви вирішили зареєструвати свою справу, то у вас є чіткий перелік органів, які вас можуть перевіряти. За пожежну поліцію можете не хвилюватися. Є вичерпний перелік органів згідно закону. Крім того, цим законом передбачено, що бізнес буде розділено на критерії ризику: низький, середній та високий критерій ризику. Поки що ці критерії чітко не описані і не затверджені, але очевидно, що малий бізнес буде відноситися до малого або максимум середнього ступеня ризику. Підприємства з високим ступенем ризику, наприклад, заводи, будуть перевіряти частіше, крім того, це можуть зробити більше державних органів. До речі, крім ФОПа, також на єдиному податку можуть зареєструватися і товариства з обмеженою відповідальністю. Для них теж актуальний цей перелік контролюючих органів. Якщо тобі потрібно дізнатися все, що треба знати про товариство з обмеженою відповідальністю, я вже зняв про це відео. Запрошую переглянути. Знаючи чіткий перелік органів, що вас можуть перевіряти, ви можете чітко до цього готуватися, тобто превентивно мати всі документи, що вам потрібні. Наприклад, якщо ми говоримо про податкову, то тут потрібно вчасно платити податки, правильно вести звітність, вести облік документів, і тоді, в принципі, під час здійснення перевірки у вас все буде добре. Якщо ми говоримо про службу з питань безпеки харчових продуктів та захисту споживачів, то тут потрібно зробити куток споживача, мати сертифікати якості на продукцію, і, в принципі, в більшості у вас все буде окей. Звичайно, додатково треба дотримуватися мінімальних санітарних норм для гігієни, власне, в своїх торгових приміщеннях. З цим здебільшого допомагає технолог у вашій галузі, який допомагає вам дотриматися всіх стандартів України, тобто ДСТУ. Проте тут треба і розуміти певну специфіку проведення перевірок. Наприклад, якщо ваша діяльність підлягає ліцензуванню або сертифікації, наприклад, архітектура, коли потрібно отримати головного архітектора проєкту, то в такому випадку може перевіряти, власне, орган сертифікації. Або, наприклад, якщо вам потрібно ліцензію для торгівлі алкоголем, відповідно, також ще можуть перевіряти всі додаткові документи по, власне, цій ліцензії. Або якщо у вас аптека і ви отримуєте ліцензію на роздрібну торгівлю ліками, то тут може перевіряти Держлікслужба. Тобто, якщо ви отримуєте якусь ліцензію та сертифікацію, додається орган, який вас може перевіряти та контролювати. Сподіваюсь, це відео тобі було корисним і ти правильно підготуєш свій бізнес до проведення перевірок. Якщо тобі потрібні оплатні юридичні послуги, контакти для звернення до мене тут на відео. Якщо в тебе є якісь питання, обов'язково пиши їх в коментарі. Став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео, а також поділись цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково переглянь інші відео, що є на моєму каналі, а там багато цікавого.